Російської Федерації, і саме головне, що саме кров'ю і життям доказувати існування своєї держави. Крім того, хочу сказати, що я те, що сказала ведуча, і впевнений, що дійсно нас не створила ніякась якимось указом, якийсь там Леніна. Наша країна існувала з часи Володимира Великого і до сьогодні, і існує, і буде існувати. Наше з вами завдання саме захищати свою країну, свою державність. І я впевнений, що весь світ визнає нас, і тому доказ є, що стати кандидатом в ЄС може тільки держава. Тому ще раз всіх вітаю зі святом. Не святкуємо, як ми святкували всі інші рази. Після перемоги будемо святкувати.